тут от деякі застигають. Отам уже в ящику складені ті, що на відправку свічки. Металева бляшанка, смужка гофрованого картону, парафін. В умілих руках усе це перетворюється на свічку, яка може горіти від 2 до 6 годин. Такого розміру свічка, вона горить до 4 годин. Притому ми тестували під сильним вітром і дощем. Вона не, ну, нічого з нею не стається, вона далі продовжує горіти таким полум'ям, це, ну, як малесеньке багаття. Виготовляє такі кишенькові джерела світла і тепла івано-франківська майстриня Ведана з Венегородська. У її майстерні, незалежно від погоди, постійно відчинене вікно. Так жінка вивітрює випари від плавленого парафіну, а між тим завжди працює у респіраторі. Це, каже, звичні для неї обставини. Поміж волонтерством Ведана створює декоративні свічки. Там естетика, а тут трішки... Ну, от вони не естетично виглядають, але вони функціональні. До прикладу, за допомогою такої свічки бійці, які сидять в окопах, можуть як самі зігрітися, так і розігріти їжу чи чай, або ж посушити дрібний одяг. Зрештою, свічка хоч і незвичайна, втім чудово виконуватиме своє первинне призначення – освітлюватиме простір. Ідея з'явилась після того, як приїхала моя подруга з Бучі, одна з-під Бучі, інша з-під Ірпіня, і... Коли вони були в підвалах, вони світили, ну, освітлювали свічками моїми підвали, тому що ми обмінювалися подарунками, і в них були вони. І це мене наштовхнуло на таку ідею, а чому б не, ну, не придумати якісь свічки, щоб допомагати. Мені не потрібно було придумувати, це вже зробили до мене. Я знайшла статтю за 2014 рік «Жінки з Запоріжжя». Про такі свічки. А потім знайшла ще чоловіка з Києва, який в достатньо великих кількостях робить ці свічки. Він мене проконсультував, і на наступний день це все почалося. Нині ж після тижня виробництва окопних свічок Ведана вже сама консультує волонтерів з різних міст та залучає їх до справи. Зрештою, каже, робити це може кожен. Процес виготовлення нескладний. Проте масове виробництво таких свічок забирає чимало часу. Планую приділяти не більше 4-5 годин, але наразі реальність трішки інша, то йде по 8-10 годин на це. Тому всі знають парафін віск, що з них роблять свічки. І також картон виступає гнітом. І гніт іде фактично по всій окружності. Ну і знову ж об'єм, ну, парафіну і гніту, в принципі, от воно так, ну, такий час дає горіння. Коли вже виплавилося, переливаю в чайник і починаю, ну, якби от розливати, отак от заливати по колу, щоб повністю все пропарафінилося. І, ну, потім, коли воно трішки підостиває, ще також дозаливаю, тому що, ну, парафін має усадку. Оце от один раз залита. Треба буде її ще раз долити. На ніч краще залишити, щоб воно просто остигло. І так до 1,5 сотні свічок за день, близько 40 літрів переплавленого парафіну. У волонтерстві Ведані допомагають небайдужі люди, як от Юлія і Наталія Опанченки. Вони саме принесли 500 заготовок, які зробили вдома. Взяли картон, скрутили, поклали в баночку, і дівчата далі зроблять свою роботу, зальються все воском. Ми зовсім не знайомі, побачили в телеграм-каналі, волонтери шукають волонтерів, тобто все люди знаходять людей, допомагають, чи можуть, тому що кожен відчуває зараз потребу якось допомагати і залучатися, тобто тому просто вирішили приєднатися. Будь-яким чином, хто як може, хоч малесенький внесок, але щоб якось хоч допомогти, наскільки це можливо. А сьогодні майстриня уже готує декілька нових партій довговічних свічок. Для нашої франківської десятки також на передову там щось, ну, 25 чи 30 свічок, ну, там, їм передала. Також на середу планується відправка, просять на Азов. От також чернівецькі друзі, мені, ну, волонтери, друзі позвонили і кажуть: зроби нам. От я також їм десь на четвер-п'ятницю 100 свічок хочу відправити в Чернівці, саме в чернівецький також батальйон, який на передовій. Каже, якщо рук вистачає, то в матеріалах для виготовлення парафінових обігрівачів завжди є потреба. Баночки, картон і багато-багато свічок різноманітних. У когось там на горищах завалялись. Допомагають церкви з
ну, з недогарками. Це от зараз ще мають привезти десь 100 кілограм недогарків. Ну, поки що є 3 мішка, і я їх от, ну, от якраз плавлю сьогодні. Пляшанки, так. Оце от від там рибних консерв вони найкращі. Від горошку, кукурудзи – це найбільші, які можна приносити, тому що важко потім, ну, заливати в таку, це не має сенсу. Ну, це багато парафіну, і куди її, в кишеньку не покладеш. Майстриня зізнається, попри те, що волонтерство нині займає чимало часу, намагається не забувати і про свою основну роботу. Адже необхідні ресурси, щоб утримувати майстерню, яка нині стала також волонтерським центром. Щоправда, з романтичних воскових форм і кольорів перейшла на патріотичні. Ірина Каленчук, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.